З 25 листопада по 10 грудня в Україні проводиться щорічна всеукраїнська акція «16 днів проти насильства». Міжнародна спільнота, тисячі громадян України, сотні державних і громадських інституцій об'єднують свої зусилля протягом цих 16 днів заради єдиної мети – підвищити обізнаність громадян України щодо проблеми домашнього насильства та показати і роз'яснити ті державні механізми захисту, які існують для осіб, які постраждали від домашнього насильства. За ініціативи Кабінету міністрів України та Міністерства соціальної політики як національного координатора у сфері протидії домашньому насильству, спільно з обласними та Київською міською державними адміністраціями щодня заплановані заходи та інформаційні кампанії в сфері протидії домашньому насильству. Про насильство не прийнято говорити, але мовчати про нього не можна. Майже 20 тисяч звернень стосовно домашнього насильства зареєстровано в Києві з початку року. Це означає, що ця тема перестає бути забороненою. На неї все більше звертають увагу, то докладає зусилля, щоб вирішити її. Менш ніж за рік ми відкрили у Києві гарячу лінію протидії насильству 15.00 і дві кризові кімнати. Наша мета – нульова толерантність до насильства в усіх її проявах. І спільними зусиллями ми досягнемо цього. Скажи «Стоп насильству». Щорічно Київська область долучається до всеукраїнської акції «16 днів проти насильства». Цей рік не став виключенням. На Київщині ми відкриваємо ще два притулки для жінок, які постраждали від насильства, що надасть можливість захистити їх і повернути до нормального життя. Діємо разом проти насильства. Листопада – день боротьби з насиллям проти жінок. У містах Львівщини ми висадимо кущі калини – символ української жінки і проведемо флешмоб «Не ламай калини». А також в Трускавці відкриємо перший притулок для жінок з дітьми, які постраждали від домашнього насилля. Донеччина приєднується до всеукраїнської акції «16 днів проти насильства». В області продовжується розбудова мережі спеціалізованих закладів для осіб, які постраждали від домашнього насильства та за ознакою статі. 25 листопада в місті Мирнограді разом з фондом народонаселення відкриваємо третій притулок для постраждалих осіб. В громадах заплановано проведення різноманітних акцій інформаційно-просвітницького характеру. В руках я тримаю парасольку помаранчевого кольору, який символізує толерантність та власну гідність. Зупинимо насильство разом! Не мовчи, ми допоможемо. Під таким гаслом в області пройде флешмоб, під час якого наші вінничани дізнаються, куди можна звернутися за допомогою у подоланні домашнього насильства із використанням жестової мови. За активної підтримки маленьких вінничан в області відбудеться виставка «Моя родина вільна від насильства». Волонтери організують вуличне інформування, відповідальність за насильство і примус до шлюбу. Інформаційно-просвітницький захід «Жінки України» залучені, спроможні, незламні, відбудеться за сприяння Вінницької обласної правозахисної організації «Джерело надії». Пройдуть тренінгові заняття «Захист дітей від насильства та жорстокої поведінки». Родзинкою акції стане п'ятий міжрегіональний фестиваль «Інфест» громадської організації «Інститут місцевої демократії. Відкрите суспільство». Протягом усієї акції, а також після неї в області діятиме безоплатна лінія довіри. Поважайте один одного! Рівненщина приєднується до всеукраїнської кампанії «16 днів проти насильства». Через різні майданчики, телебачення, радіо та соцмережі будемо закликати суспільство до активних дій та нульової толерантності до насильства. Скажемо разом
насиллю – ні. Синці загоюються, душа ніколи. Саме під таким гаслом цьогоріч Черкащина долучається до всеукраїнської акції «16 днів проти насильства». Вперше на Черкащині буде проведена онлайн-фотовиставка «Очима покинути». Це серія портретів жінок, які постраждали від насильства, та їхня історія. Чернівецькій області ми знову продовжуємо говорити про насильство в сім'ї, в тому числі гендерно зумовлене насильство. Цього разу ми приєднуємося до загальноукраїнської акції «16 днів проти насильства». На вас чекатиме багато заходів, які пов'язані з протидією насильства в сім'ї, як ті, які ви вже бачили у нашому тижні проти насильства, так і нові, скажімо, як фотовиставка від нашого департаменту соціального захисту. Дніпропетровщина долучається до всеукраїнської акції «16 днів проти насильства». Акція розпочнеться 25 листопада і до 10 грудня. В області будуть проходити конференції, тематичні виставки та семінари. Всі заходи будуть проходити з урахуванням карантинних обмежень. Головна мета всеукраїнської акції – привернути увагу наших співвітчизників, громадян до існуючої проблеми, сформувати нульову толерантність до будь-яких проявів домашнього насильства. Миколаївщина приєднується до всеукраїнської акції «16 днів проти домашнього насильства», метою якої є привернення уваги мешканців територіальної громади до проблем домашнього насилля. Насильство – це сміття, яке необхідно виносити з дому. Спільно розірвемо коло домашнього насильства. «25 листопада Волинь долучиться до всеукраїнської акції «16 днів проти насильства». У Луцьку на театральному майдані проходитиме аутріч-компанія «Не мовчи! Насильство руйнує життя», під час якої відбудеться презентація арт-інсталяції «Їх більше немає». Житомирщина долучається до всеукраїнської акції «16 днів проти насильства». Зокрема, у режимі онлайн будуть проведені прес-конференція з нагоди відкриття обласного етапу всеукраїнської акції «16 днів проти насильства», засідання Координаційної ради з питань сім'ї, гендерної рівності, запобігання домашньому насильству та протидії торгівлі людьми, інформаційно-просвітницька акція «Разом проти насильства». Також вже традиційно будівлю обласної державної адміністрації буде підсвічено у помаранчевий колір, що символізує свободу та рівність. Ми різні, але ми рівні. Мовчати – не вихід. Насильство – це злочин, але ще більший злочин – замовчувати цю проблему. Саме тому Закарпаття долучається до всеукраїнської акції «16 днів проти насильства». Ми проведемо інформаційну кампанію, онлайн-тренінги, флешмоби. Долучайтеся до нас! Запорізька область долучається до проведення всеукраїнської акції «16 днів проти насильства». Хочемо, щоб кожна людина своїми власними діями могла визначити і зупинити насильство. Не мовчала про це.
до проведення всеукраїнської інформаційної кампанії «16 днів проти насильства» долучається і Івано-Франківська область. З цієї нагоди 25 листопада в приміщенні Івано-Франківської обласної державної адміністрації відбудеться прес-брифінг, який присвячений питанню домашнього та гендерно зумовленого насильства. 26 листопада у місті Івано-Франківськ на Вічевому майдані ми проводимо інформаційно-роз'яснювальну кампанію «Дій проти насильства». Також на знак підтримки всесвітньої акції «Протидії насильства щодо жінок» будівля Івано-Франківської обласної державної адміністрації буде підсвічена оранжевим кольором. На Кіровоградщині в рамках кампанії «16 днів проти насильства» триває конкурс дитячих малюнків. Наші діти мають рости щасливими, а ми повинні зробити все для того, щоб у своїй творчості вони обирали лише яскраві фарби. Полтавська область приєднується до всеукраїнської акції «16 днів проти насильства». Наша мета – привернути увагу до актуальних проблем сучасності – домашнє насильство, гендерне зумовлене насильство, жорстоке поводження з дітьми. Низка інформаційно-просвітницьких акцій пройде під загальним гаслом «Не мовчи! Допомога поруч!». Херсонщина долучається до всеукраїнської акції «16 днів проти насильства». Фотопроекти, просвітницькі, інформаційні акції, виставки, інсталяції покликані звернути увагу суспільства і кожного з нас на цю проблему та допомогти жертвам насильства захистити себе. Зупинимо насильство на Херсонщині, в Україні та в цілому світі. Закликаю усіх взяти участь у просвітницьких заходах, що відбудуться в Хмельницькій області, а користувачів соціальних мереж підтримати флешмоб із хештегом «Діємо проти насильства». Сумська обласна державна адміністрація підтримує акцію «16 днів проти насильства». З 25 листопада до 10 грудня у торговельно-розважальному центрі «Мануфактура» відбудеться тематична фотовиставка «Світ без насильства». Також будуть презентовані тематичні виступи та відеоролики на місцевих телеканалах та у мережі Facebook. Активізуємо свої зусилля заради створення на Сумщині соціального простору «Вільно від насильства». Найчастіше жертвами насилля є жінки, діти, люди похилого віку та люди з інвалідністю. Запрошую всіх приєднатися до акції, яка відбудеться з 25 листопада по 10 грудня. У ці дні адміністративні будівлі регіону підсвітять у помаранчевий колір, а біля будівлі ОДА буде встановлено тематичну виставку. Поступово стає регіоном, де немає місця такому ганебному явищу, як насильство за ознакою статі. Цьогоріч у Рубіжному відкрито перший на Луганщині притулок для жінок, постраждалих від домашнього насильства. Реалізовано проект «Транспорт безпечний для жінок та дівчат». Вже вчетверте щорічна всеукраїнська акція «16 днів без гендерного насильства» почнеться з відкриття муралу «Живи без насильства, будуй здорове суспільство». Тож не випадково він створений на одній з будівель фізкультурного центру «Олімп». Фахівці вважають, що військові конфлікти призводять до сплеску гендерних злочинів. Але Луганщина каже тверде «ні» будь-яким проявам насильства. І це не просто слова, адже минулого року в рамках акції відбулось майже 600 різноманітних заходів. Ми, жителі Луганської області, знаємо, якою ціною виборюється мир і злагода для наших родин. В
Тернопільщина долучається до акції «16 днів проти насильства». У ці дні ми підсвітимо будівлі адміністрації у помаранчевий колір, який символізує боротьбу з домашнім насильством. Увагу до проблем жорстокого поводження з дітьми привернуть тернопільські школярі під час інформаційного квесту. У Чорткові відкриють виставку фоторобіт «Дитинство без насильства». А в Теребовлі розпочне роботу соціальний проект «Небезпеку видно не одразу».